палка стоит, никуда не денешься. Там совсем. Таке горе в мене. Що я можу сказати? Радуватися буду житті. Я житті не рада. І мені нічого не миле. Повір мені, синок, я житті не рада. Та що я прошу? А ось тут м'яка, мабуть, пройде. Спальні я була. Я вилізла карачки і по стінках лізла. Мозги вилітали, вилетіла з голови. Сильно бахнуло. Ну це, кажуть, дрон, це ракета вдарила, так, це не дрон. Дрон де так не вдарив. На другий этаж вийти не можна. Тут все, все повилітало, знімайте і поли, все знімайте. Мені вже все. Знімайте. А ну покажи матрас. За що ж ми так страдаємо? Поможіть нам, поможіть, люди добрі. Спасіть нас, поможіть нам. У нас такі горе, людочки так страдають. Не всі ж можуть виїхати, не всі є гроші. Ой, Боже, Боже, за що ми так страдаємо? Поможіть нам, люди добрі.